Сьогодні зранку на трасі Київ-Харків перекинувся пасажирський автобус. 10 пасажирів та водія доставили до лікарні. Загалом в автобусі на момент аварії перебували 22 пасажири та двоє водіїв. Автобус прямував із Луганщини до Києва. Суд виніс вирок ще одному учаснику угрупування, яке вимагало грошей з полтавців. Про це повідомляє інтернет-видання «Полтавщина». Учасник банди отримав 3,5 роки ув'язнення зі іспитовим строком 3 роки. Угрупування затримали в червні цього року. Спільники впродовж 4 місяців вимагали в людей 20 тисяч гривень за вигаданий борг, погрожуючи фізичним насильством потерпілим та їх близьким. Ще один з учасників угрупування отримав 3 роки іспитового строку, а третього зловмисника ще чекає покарання. І щодо перебігу вакцинації на Полтавщині, загалом в області від COVID-19 вакцинувалося понад 639 тисяч людей. За останню добу щеплення отримало 1641 полтавець, а ось на коронавірус в Україні захворіло 8832 людини. 2053 пацієнти одужали від COVID-19 та маємо 207 летальних випадків. На Полтавщині на коронавірус захворіло 132 людини. У Полтаві вже 2 роки працює екобус, який збирає небезпечні відходи. За час роботи полтавці здали 8 тонн батарейок, понад 42 тисячі ламп та понад 2 тисячі термометрів. Комунальне підприємство КТП 1628 передає відходи на утилізацію на завод, що у Львові.